без зусиль починаємо отак його круговими рухами валяти. Так, який ми ще колір? Ти хочеш додати, який в тебе є ще колір? Це майстер-клас валяння вовни, який в обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка проводить викладачка Хмельницької художньої школи Надія Берецька. Далі другий етап виготовлення. Зняли, подивіться, яка красота. І тепер, от квіточку, ми беремо отак. Лишню воду і лишню піну зняли. І дивимося, от наша квіточка. Я хочу, щоб вона була кругленька. І отак я її, дивіться, по краю чуть-чуть розтягую. Учасниця майстер-класу 10-річна Віка Бондар навчається у Хмельницькій художній школі. Каже, вже виготовила свою квіточку. Треба шерсть для цього, мило, вода, тарілка і пленка. І перший етап, що треба зробити? Перший етап – це все викласти і потім це все вже налити сюди і його терти. Тут жовтий кольор, коричневий, зелений і сірий. Були хвильки отакі, щоб були хвильки. І отут розтягуєш по краю. Далі вовняну квітку фіксують, і вона так має висохнути. Разом з мамою на майстер-клас прийшла і 7-річна Ольга Скрипало. Дівчинка каже, їй сподобалося. Я голкою ниткою шив вдома, а тут валяють. Мені понравилось, і я сюди прийшла. Що ти змогла зробити? Квіточку. Квіточку? Так. А що було потрібно? Який процес? Що цікаво під час виготовлення? Пленку її накривати і терти. Аби взяти участь у майстер-класі, учасники донатили для волонтерів обласного благодійного фонду «Добриня», щоб вони могли закупити кровоспинні турнікети. Зібрали 500 гривень. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільні новини, Хмельницький.